Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про такі події. Де ремонтують вулиці, парки, розв'язки та площі? Усі аварійно відновлювальні роботи активісти зібрали на одній карті. Встановили, щоб зекономити, а на ділі довелось переплатити. Як несправний лічильник може вдарити по кишені? Поки місць немає. 11 тисяч дітей не можуть піти у дошкільні навчальні заклади. За 3 роки черга в садочки має зникнути. Подарунок акапелла, камерний хор «Хрещатик» привітав жінок зі святом 8 березня. Але спочатку про війну на Сході з Росією. За минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не отримав поранення. Протягом дня путінські терористи зосередили вогонь у районі Донецького аеропорту, насамперед по наших позиціях біля Авдіївки. За добу там вони випустили понад 200 мін із 82-мм та 120-мм мінометів. Завдяки облаштованим опорним пунктам і навичкам українських бійців жоден з них не постраждав. За інформацією правоохоронних органів, обстріли, які продовжилися сьогодні, зруйнували 2 житлових будинки, де проживали мирні мешканці. Мінометні обстріли були зафіксовані і в районі населених пунктів Піски, Опитне та Луганське. Бойовики також застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, гранатомети, а поблизу Опитного снайпер намагався влучити в наших хлопців. Також неспокійно було і біля села Троїцьке. На Маріупольському напрямку бойовики порушували режим припинення вогню, стріляючи виключно стрілецької зброї. 5 провокацій було зафіксовано біля Мар'їнки і ще по одній біля Широкіного та Водяного. Опалювальний сезон жителям будинку на вулиці Північній обійшовся у несподівано велику суму, і це при тому, що в них встановлений теплолічильник. Після звернення у різні інстанції приголомшені люди вирішили звернутися до житлово-комунальної інспекції. Чи допомогло і чому так мотав пристрій, знає Альона Горяча. Нас поразило, що дуже висока сума була. В ноябрі було майже 1000, в декабрі теж саме, виставили вже 1200. І хоча будинок обладнаний теплолічильником, сума за опалення нараховується за сталим тарифом, а не за показниками. Це й обурило мешканців. Після звернень у різні інстанції кияни вирішили звернутися до житлово-комунальної інспекції. Вийшли, комісійно обстежили, дійсно, лічильник в наявності, однак він некоректно працює, потребує ремонту. «Київенерго» виставляє як по будинку без лічильника. Значить, звернулися до представників «Київенерго» з вимогою відновити роботу, відремонтувати і здійснити перерахунок мешканцям. Протягом місяця, з моменту, як лічильник вийшов з ладу, «Київенерго» повинно було його відремонтувати, а нарахування проводити за тарифом і за середньомісячними показниками аналогічного періоду минулого року. У «Київенерго» кажуть, про проблему знали, адже їхні співробітники приходять знімати з лічильника показники, однак мали переконатися, що він дійсно несправний. Це могло бути обусловлено 2 факторами. Те, що ми начислення ведемо через ГІОЦ, а от, тому не володіємо повною інформацією. І друге, те, що счетчик він вважає на цьому домі всю теплову енергію і на воду, і на отоплення, тому понадобилось додаткове час для того, щоб провести коректне начислення по одній услузі і по другій, і виконати ці коректировки. За словами тепловиків, перерахунок був би проведений так чи інакше, однак звернення до житлово-комунальної інспекції прискорило цей процес. Оскільки, скажімо так, і в ноябрі, і вже в декабрі бачили, що счетчик вважає некоректно, так чи інакше ми б цю коректировку робили. Це був тільки вопрос часу. У лютому мешканці будинку отримали платіжки з перерахованими сумами. Ми в январі обратились, десь числа, мабуть, 18-20, ось так. І вже от в январі ми зараз отримали платіжечки зовсім з іншими. Другие счета. Сейчас мы уже, вот нам выставили не 1200, а нам пересчитали, уже получилось 600, в половину меньше. В среднем одна квартира отримала 1300 гривень перерахунку. Всего по будинку перерахунок склав 300 тисяч гривень. Той, хто не платив, йому списали борги, а той, хто проплатив, зробили перерахунок. Житлово-комунальна інспекція КМДА просить звертатися до них за будь-яких проблем, пов'язаних з житлово-комунальною сферою. Телефон та адресу можна знайти на сайті Київської міської адміністрації або у соцмережах. Можна писати звернення,
на адресу КМДА, ми на них будемо відповідати. Альона Горяча, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Де у столиці ремонтують вулиці, парки, площі та розв'язки. Повну базу будівельно-відновлювальних робіт активісти зібрали на одній мапі. Як користуватись сервісом, дивіться у сюжеті Богдана Бур'яненка. На Протасовому Яру ремонт покриття. Дорожники планують вкласти більше 100 квадратних метрів нового асфальтобетону. Цього має вистачити, аби залатати усі вибоїни у незавітчені вулиці. Поточний ремонт. Убираємо ямковість. Обрізаємо, обрубуємо. Змазуємо, видуваємо і будемо вложити асфальт. Про цей та інші ремонти відтепер можна дізнатися зі спеціального сайту. Його розробили активісти Асоціації велосипедистів Києва. Він має кілька розділів. Це роботи з відновлення асфальтового покриття, реконструкція вулиць та розв'язок, ремонт зелених зон. Хочу зауважити, що там не всі об'єкти нанесені, які є в бюджеті цього року. Ми їх відбирали відповідно до потреб велосипедистів. Тобто, де потенційно можуть бути враховані потреби велосипедистів, і відповідно лише ці об'єкти були нанесені на цю карту. Посилання на карту розміщено на сайті Асоціації велосипедистів Києва. Кожен об'єкт на мапі має опис. Вказано термін проведення ремонту, замовника, а також вартість робіт. Активісти розповідають, проєкт зробили, аби збирати пропозиції киян. Для того, щоб людям, які живуть в місті, легше було зрозуміти, де планується цього року ремонтувати або реконструювати вулиці та сквери. А якщо людина десь мешкає, вона знає, наприклад, які там проблеми є пішоходів, велосипедистів або там літніх людей, і вони могли звернутися на міську службу 1551 з рекомендаціями, що необхідно врахувати при певній реконструкції вулиці. Карта дає можливість слідкувати і за терміном виконання робіт. Поки що на мапі 104 об'єкти. Утім, якщо будуть пропозиції, їх кількість зможуть збільшити. Богдан Бранко, Вячеслав Вінничанський, телеканал Київ. Протягом 3 років у столиці можуть повністю зникнути черги у дитячі садочки. Зараз в садочок не можуть піти понад 11 тисяч дітей. За словами директора департаменту освіти і науки молоді та спорту КМДА Олени Фіданян, у Києві збудують 5 нових дошкільних закладів та проведуть реконструкцію 11 садочків. Окрім того, у місті розглядають інші варіанти створення додаткових місць для малечі. Серед них – відкриття приватних дитсадків та повернення громаді тих, які давно не працюють чи використовуються не за призначенням. Це дуже вартісний проект, бо відновлення роботи одного, наприклад, цього року 6-грубового садочка, та ще й було зроблено надбудову збільшення на 2 групи, обійшлося місто в 37 мільйонів. Це дуже вартісний проект. Другий проект – це відновлення частково непрацюючих груп. Третій варіант – це роботи з інвесторами. Це коли інвестори допомагають нам і відновлюють роботу дошкільних навчальних закладів. І як варіант, також ми говорили, це приватна освіта. Усе разом лише дасть сукупний результат. Сюрприз для киян та гостей міста підготував академічний камерний хор «Хрещатик». Напередодні жіночого свята у торговельному центрі в центрі Києва вони організували концерт. Вишукані чоловіки, ставши на коліно, граціозно дарували троянди жінкам і разом з ними виконали музичні хіти, які десятиліттями чарують романтикою жінок. Це стало приємною несподіванкою для тих, хто опинився поруч, а капельний спів присвятили жінкам України і у такий спосіб висловили підтримку Надії Савченко, яку ув'язнила путінська Росія. Сьогодні наш колектив хотів привітати наших дорогих, милих, коханих жінок з святом весни, святом відродження, святом кохання. Це пісні кохання, відомі у всьому світі. Пісні, що на протязі багатьох десятиріч ототожнюються з коханням, з любов'ю. «Only You» Елвіс Преслі, «Консела Веласкіс» «Бесаме Мучо», а також відома композиція «Путін он зріц». Я в шоці, якщо чесно. Тут торговий центр, ми всі так прийшли поїсти, а тут таке оркестр прям такий. Дуже, дуже класно було. Дуже. Ми відчуваємо, що жінок люблять досі. Ми дуже раді, що нас люблять і нас пам'ятають і вітають теж. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Тетяна Кругова з програмою «Центри уваги». Тетяна, ще раз вітаю. Про що в цьому випуску?
Вітаю тебе, Олексо. Маємо ще дві теми для обговорення на сьогодні. Отож, за годину поговоримо про підсумки тижня українського тижня, я перепрошую, у Європарламенті. Ну, а просто зараз мова піде на злободенну тему – підвищення тарифів на електроенергію. Вони зросли на 25%, і тепер мінімальний тариф для населення складає 57 копійок за кіловат-годину. Отож, як жити далі з такими тарифами, говоримо з гостем нашої студії. Це Олексій Кучеренко, міністр житлово-комунального господарства України 7-10 років, голова спілки власників житла України. Закликаємо усіх глядачів долучатися до нашої розмови за телефоном 223-09-71. Буде цікаво, обов'язково. Дякую, Тетяна. У мене все. Зараз Роман Сагай про спорт. Наступний випуск о 19-й. Будьте з нами. Добрий день, настав час новин спорту. Напередодні трьома матчами завершився дебютний у 2016 році, а насправді вже 17-й тур чемпіонату України з футболу. «Шахтар» на Львів-арені здолав «Ворсклу» і таким чином наздогнав лідера «Динамо». У суперництві двох команд, що потерпають від фінансової кризи, «Металіст» виявився сильнішим за Волинь. У Києві «Зоря» розписала мирову з «Олімпіком» на стадіоні Баннікова. Хазон арени піддав жорсткій критиці тренер гостей Верний Дуб. Я знаю команду «Олімпік». Я пару игр смотрел в Турции, их игры. Они показывали просто сумасшедшую игру. Они умеют играть короткую среднюю передачу, контроль мяча. Я думаю, они тоже недовольны вот этим полем, потому что на этом поле сделать 3-4 передачи, как мне говорили, пусть положат мяч вниз. Ну, положите, я посмотрю, сколько передач вы сделаете. Здесь надо было играть бей вперед, игра придет. То, что делали мы. Мы принимающая сторона, но у нас нет возможности на сегодняшний день играть на другом поле. И, наверное, еще хорошо, что оно такое, как оно есть на сегодняшний день. Хотя, конечно же, нам бы хотелось, я знаю, что и «Заря», и так же самое мы играем в футбол. И то, что мы отрабатывали на сборах, те поля, которые были там, конечно же, они отличаются от сегодняшнего. Після 17 турів на горі турнірної таблиці зберігається двовладдя – київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». «Зоря» зміцнилася на третій сходинці. У наступному турі «Динамо» гратиме у Львові вже найближчої п'ятниці. І матиме трохи часу на відпочинок, адже перед тим, як «Шахтар» зіграє на виїзді з Дніпром, він має у четвер провести перший матч 1/8 фіналу Ліги Європи з «Андерлехтом», знову-таки у Львові. Добігає кінця регулярний чемпіонат України з хокею. Учасникам залишилося провести перед плей-офф по дві зустрічі. Один з лідерів, столичний «Дженералс», напередодні візитів до Білої церкви та Кременчуга розім'явся на аутсайдері харківській «Юності». Як і очікувалося, боротьби молоді гості досвідченим генералам нав'язати не зуміли. 13-0. Підопічні Вадима Шахарчука стали другою командою після донецького «Донбасу», яка досягла в чемпіонаті 100-очкового рубежу і наразі вже зосереджується на підготовці до плей-офф. Там перед «Дженералс» стоїть завдання виправити помилки і взяти реванш у «Донбасу» за поразки у регулярній першості. Є одне місце, тільки це перше, і всі хочуть його займати, але... Сейчас, скорее всего, будем играть с Кременчугом в плей-офф. Она наигрывает свои связки, готовится к серьезным матчам с Кременчугом и с Донецком. На этом все. Дякую вам за увагу.